найдорожчі наші рідні, татові і мамі. Ви станете сумісно перед Богом, наш тато рідній, і матусю наша, промовите: ми всю допили чашу і знесли все в важкій земній дорозі. Чи ж все згадаєш, та чи всього треба? Ми зберегли твої святі обіти, ми родичі земні, це ж наші діти ідуть за нами з думкою про небо, а на землі залишені сліди. Не на широкій, на вузькій стежині, прийми, Христе, подяку нашу нині і збережи нас спадок від біди. І край наш рідній, хай зістане Божим, не допусти язичництва в народ, і зайдів безліч, ласих в наш город, а архістратиж хай стане на сторожі всеруського двічного добра. Батьки великі, світлі, добрі, милі, у наших жилах ваша кров і сила, ведіть ви нас до Божого двора. Ви станете сумісно перед Богом, наш тату рідній, і матусю наша, промовите: ми всю допили чашу і знесли все в важкій земній дорозі. 11 грудня 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Якби не той святий Великдень, якби не той святий Великдень, певним священником не став, бо з тих спасительних відправ я знав, священик з мене вийде, і я піду в народ, як він, мій отець Федір, батько рідній, дні наближатиму погідні, і залунаю, як той дзвін, безстрашний, вічний, великодній. Як він, я стану промовлять, і буде в серці благодать, вогонь тої згадую сьогодні. Як великодню промовляв мій тато на сходинах храму, і ті щасливі сльози мами, тоді священником я став. 11 грудня 2008 рік, місто Вишневе, Київщина. Святкові батькові відправи. Святкові батькові відправи, молитви, співи, Дух Святий, Христів народ і Божа слава і настрій, з неба золотий, там завжди гарний дим кадильний, лампадки з променем небес, неначе разом Бог всесильний між шістдесятих нам воскрес і всіх любов'ю огортає, такі Господні жнива в душі, як батько відправляє, завжди Великдень ожива. 11 грудня 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Тату, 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 дні великі, прожилося на землі, все ж не був ти горемика, а з весняних журавлів вдачу мав весну дарити, в службі, в слові, в почуттях, а найперше вмів ти жити і спрямовувати на шлях, що веде до ласк Господніх нас, земних твоїх дітей. Ти ж назавжди великодній наш життєвий Прометей. 11 грудня 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Ти посивів зарання, ти посивів зарання, ще в молодечий вік, бо жив ти без вагання, Господній чоловік, ти ніс свою хрестину дорогами землі, любив ти Україну і свято на столі,
любив ти маму нашу, і нас, дітей, любив. Тому життя прекрасне ти на землі прожив. І житимеш ти вічно, прославлені небес. Для нас, для всіх ти світиш від Бога, що воскрес. 11 грудня 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Пісні співи лунають. В душі завжди лунають пісні співи церковні з серця батьківського дня. Так часто, як збиралася рідня, була весна, і весняні засіви до серця і до душі осінів ми дотепер родиною співаємо, і кожна зустріч раєм оживає. Така та благодать, такий той спів. 5 січня 2009 року, місто Вишневе, Київщина. Закарбований в серці, батько гарно проповідував завжди, та талант окремішній мав тато, по небесному він вмів співати, це ж від Бога. Від роси й води, з літ дитячих, з юності років, закарбований цей наспів в серці, так лунатиме цей спів до смерті, як дарунок Бога і батьків. Рід швеців, повік веселики, названий здавян в селі Залісці, хто ж в яким би не лиш не жив він місці, линули до нього співаки. Ще з дитинства добре пам'ятаю, як він хору задавав тони. В серці в мене все звучать вони, і той дивний спів завжди лунає. І провадить нас, дітей, в житті, той талант окремішній у тата. По-небесному він вмів співати пісні співи Господу святі. 5 січня 2009 року, місто Вишневе, Київщина. Молитвениця, я твої моління, мамо, згадую завжди. Вони нам допомагають посеред біди, посеред тривоги суму. Світять нашу путь. Посеред нещастя глуму вмерти не дають. Пам'ятаю, ще маленьких, покладеш до сну, і акафісти читаєш нічко не одну, нам вимолюючи долі Господа Христа. Не забудемо ніколи в тих палких устах, в тому серці з почуттями мамину мольбу. Ми ж стараємось, як мама, зігрівати добу. Пам'ятаємо їх на пам'ять, дивні молитви, тому віримо і знаємо, перед Богом ви. Наша рідня матусю, і молитви ті все лунають до Ісуса, бо вони святі. 11 листопада 2008 року, місто Вишневе, Київщина. У Господньому дворі. У Господньому дворі найдорожчі наші рідні, нам лиш спомини погідні залишились, і цвинтарі, і з могильними хрестами. Найрідніша земля, мамо, мамо, рідня мамо, споглядаєш іздаля на життя земні дитячі, Бога молиш, як завжди, серце роздаєш гаряче, і нас рятуєш від біди. Бо твоїм святим теплом, щастям ти була нам в долі. Що б там в долі не було, не забудемо це ніколи. У Господньому дворі найдорожчі наші рідні, нам лиш спомини погідні залишились і цвинтарі. 11 листопада 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Біля тебе, дорогої, біля твоїх рук святих затихали наші болі.
коли пригортала ти нас, поранених до себе, і теплом з глибин єства, мов від Господа із неба, лікувала нас жива, і свята земна матуся. Де ж сьогодні твій вівтар? Рідко, нині доберуся на Почаївський цвинтар до могили дорогої, де ти, мамо, вічним сном спочиваєш під горою з богородичним добром, з преподобними мольбами, Іове, на цій землі вірим, сила твоя з нами, хоч давно вже немалі, все-таки повиростали на дорозі до Христа. Ти ж завжди нас пригортаєш, мамо рідня і свята. 11 листопада 2008 року, місто Вишневе, Київщина. Полум'яніючі слова він завжди проповідував в житті і завжди готував свої промови. Я пам'ятаю проповіді ті, полум'яніючі життєве слово, і займало світло те, святе від світла. Воно й понині в серденьку горить. Моя душа у тих промовах скріпла, де полум'я мій дух животворить. Тож як тепер готуюся до свята, я згадую дбайливо нині ті, як готувався і промовляв наш тато свої слова прості, живі і святі. Січень 2009 року, місто Вишневе, Київщина. Ти завжди першою була, ти завжди першою була у світі цьому, і ти для себе не жила, жила для дому, жила для мужа в священстві, і та й горнула, і до душі, і до Христа такою була. Матусю рідні, при житті не мали часу звеличить почуття світі, жертовну чашу, душі твоєї глибину. Святине, мамо, тебе небесну і земну возвеличаємо. Та завжди першою була у світі цьому, тому і перша відійшла у вічність додому. Листопад 2008 рік, місто Вишневе, Київщина. Ангелу, мама наша, ангел наш земний, ти для тата і для нас такою, мов крилом, ласкавою рукою закривала рід, любимий свій. А у мами нас було багато, четверо дітей, важке життя, впевнено вела до майбуття, в наше священство за нашим татом довела. В Почаєві знайшла місце свого вічного спочинку, щира матінка і українка це як нагороду сприйняла. Вірю, близько біля Бога там, де святі й праведні й чисті, де Марія, матінка пречиста, честь приймаєш, милість від Христа, мама наша, ангел наш земний, ти для тата і для нас такою, мов крилом, ласкавою рукою, закривала рід любимий свій. Січень 2009 року, місто Вишневе, Київщина. Мати, мати, наче знов накриє стіл, тон задасть посеред свята тато, і стаємо ми такі багаті, мов з джерел начерпуємо сил, і з родинної святої тайни свята проминали, ми прощались, лиш ніколи ми не забували, як уміли святкувати вони, наші рідні, родичі святі. Ми вже посивілі від життя, з їх натхненням линемо в майбуття від батьківських засібів надії. Січень 2009 рік, місто Вишневе, Київщина. Thank you.
Молитва побожним родичам нашим обозі спочилим, звершувана нащадками роду. О побожні молитвенники і заступники роду нашого та всіх побожних представників його майбуття, дітей, юнацтва, молоді. Побожні родичі наші обозі спочилі, багато часу з її сили вибивали святковість із душ християнських в землі нашій. В нашу побожну ниву церковну засівали замість добірних зерен Слова Божого кукіль та буряни гріховності. Але сила Христової любові і вашої молитовної відданості зберегла побожність в землі нашій. Сьогодні, згадуючи ваше життя на землі, через яке прямували ви з надією про святість, молитвенники довічні наші небесні, подумки, у кожному святі ми, нащадки ваші, землі нашої, в якій прийшли ви на світ з усієї України та й усієї християнської церковної земної громади, стаємо з вами, звеличуємо всі церковні свята і збагачуємось вашими молитвами і радістю побожних святкуючих праведних душ. Віримо Богові нашому, якому понад усе вірили ви. Любимо Божественну Матір Його, Пресвяту Богородицю, шануємо ангелів святих та й усіх, що у святості життя своє земне проживали і оселились в помешканнях небесних. Та найбільше радіємо вашими молитвами, любов'ю, відданістю та заступництвом за нас. Допоможіть, побожні родичі наші, у боці спочилі нам, нащадкам вашим, святкувати вічно разом з вами, вірними Господу, у царстві Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.